найближчі кілька днів територія Тернопільської області буде під впливом підвищеного атмосферного тиску, іншими словами, під впливом антициклону. Тому істотних опадів ми не прогнозуємо, і температурні показники з кожним днем будуть поступово підвищуватися. Вже на найближчу ніч синоптики прогнозують 7-12 градусів тепла вночі та 20-25 вдень. З кожним днем ставатиме все тепліше, прогнозують у гідрометцентрі. Зростатимуть як нічні, так і денні температури. І наприкінці тижня стовпчик термометра сягне позначок 28-30 градусів вище нуля. Дощів на Тернопільщині, принаймні до кінця тижня, синоптики не обіцяють. За попередніми прогнозами Українського гідрометцентру, липень цьогоріч буде дуже подібним до червня. По температурних показниках він буде дещо вищий за кліматичну норму. В окремі дні будуть спостерігатися температури повітря, які сягатимуть 30 градусів тепла. І по опадах також він буде вищий за кліматичну норму. Іншими словами, він прогнозується досить теплий і вологий.